Дифтерія, кір та поліо, а також ковід – основні загрози сьогодення, особливо під час війни, наголосив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України на брифінгу. Ігор Кузін озвучив основні напрацювання щодо зміцнення громадського здоров'я. Маємо усі разом зробити все можливе для того, щоб доохопити дітей максимально рутинними щепленнями. Справа в тому, що на фоні воєнних дій ризики виникнення вакцинокерованих інфекцій зараз є максимально високі. На території Закарпатської області має бути станом на кінець квітня 32% дітей, які охоплені. Це лише та кількість дітей, яка мешкає офіційно в Закарпатській області без врахування вимушено-переміщених осіб. Якщо ми подивимося по кору, то показники дотягують до 30%, а друге щеплення, яке робиться в 6 років, то показник на рівні 23%. Ми несемо відповідальність за здоров'я та безпеку дітей, зауважив очільник Департаменту охорони здоров'я Закарпаття. Анатолій Пшеничний проаналізував епідситуацію в краї. Каже, показники кращі, ніж минулоріч. Але немає чим пишатися. Проте є над чим працювати. Далі пряма мова. Поліоміеліт станом на 1 травня, тобто за 4 місяці, да? Діти до року 29,1, це трохи менше від середнього по Україні, 38 по Україні, 18 місяців теж 29,1, 6 років 22,2 і 14 років 28,7. Стосовно кір, паротит, краснуха, 29,5. Наш показник в один рік 31,6 середній по Україні. А бажаний ефективний результат, який за 4 місяці, нам треба 32%. І 6 років 23,4 показник. Позитивна динаміка щодо дифтерії проявляється серед дорослих. Анатолій Пшеничний звернувся до батьків активізуватися. Літо – якраз період, коли можна і треба надолужити прогалину у вакцинації дітей. Також медики вкотре закликали бустернутися від ковіду. Адже лише так можна досягти колективного імунітету і зберегти власне здоров'я. В Закарпатській області 355 тисяч осіб області було вакциновано, отримали дві дози, тобто, по суті, отримали базовий курс щеплення. Але якщо ми подивимося на ту кількість дітей, яка отримала перший бустер, тобто отримала повний захист від коронавірусної інфекції, то це лише 72 тисячі осіб. Тобто, по суті, із цих 355 тисяч, 270 тисяч мають лише базовий курс і не мають повноцінного захисту. Ішлося і про реабілітацію військових, дітей та переселенців. Розказали також про співпрацю Міністерства охорони здоров'я із Закарпаттям по трьох проєктах. Проєкт ковідний – це проєкт, який спрямований на підтримку вакцинальної кампанії, на протидію ковіду. І в рамках цього проєкту продовжується поставка холодового обладнання для зберігання вакцин, продовжується дооснащення відповідного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я лабораторним обладнанням. Планується точно також в деякі лікарні поставити обладнання для знезараження медичних відходів. В рамках нового проєкту, який вже запустився з лютого 2023 року, в переважній більшості ми зараз пропонуємо дві опції. Це реконструкція закладів первинної ланки медичної допомоги, які були зруйновані або які потребують такої реконструкції. Відповідно, якщо є центри первинної ланки медичної допомоги, які перебувають в незадовільному стані, то їх можна оформити, подати до Міністерства охорони здоров'я, відповідною комісією вони можуть бути обрані до фінансування. Подача закладу охорони здоров'я для встановлення сонячних панелей. Формування спроможної мережі – таке завдання стоїть наразі у рамках реформування медицини. Громадське здоров'я – це один вектор, адже профілактика і контроль хвороб – першочергові задачі, а також євроінтеграційні рухи. Приведення системи охорони здоров'я у відповідність європейським нормам теж на часі.